Підсумки першого дня тижня – 4 збиті людини. Понеділок 27 січня відзначився 3 аваріями за участю пішоходів. Перше ДТП сталося вранці у Підгородному. Там на вулиці Шосейній на капот автомобіля «Фольксваген» потрапили мати з дитиною, які йшли по переходу. За попередньою інформацією, жінка отримала розсічення лоба та черепно-мозкову травму. Її шпиталізували до 6-ї міської лікарні. А у дитини травмована права нога та наявні забої. Далі відбулась дорожньо-транспортна пригода у Дніпрі на проспекті Героїв. Маршрутний автобус номер 20 прямував у напрямку 6-ї перемоги і збив жінку в районі зупинки транспорту Бакінська. Свідки кажуть, частина автівок пропустила її, а водій маршрутки не зупинився. У постраждалої підозра на перелом тазу та забої, вона знаходиться у 16-й лікарні. Третю аварію зафіксували на проспекті Олександра Поля. Біля 68-го будинку Форд збив жінку, що переходила дорогу по зебрі. І знову в цьому випадку машини зупинились, а водій Форд продовжив рух. У результаті громадянка доставлена до 16-ї лікарні з травмами ноги та голови. В усіх описаних випадках подробиці встановлюватимуть правоохоронці.